Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про донорів та пільги і права, які передбачені законодавством до даної категорії громадян. Відповідно до чинного законодавства, донором в Україні може бути громадянин, який досяг 18-річного віку, пройшов відповідне медичне обстеження та не має відповідно медичних протипоказань. Відповідно до чинного законодавства, громадянам, які виявили бажання бути донорами, передбачено такі права. По-перше, для таких громадян проходження медичної комісії та отримання довідки про проходження медичної комісії, а також довідки про отримання пільг у зв'язку з донорством є безкоштовним. Також для даної категорії громадян є обов'язковим державне страхування у зв'язку із інфікуванням чи будь-яким іншим ушкодженням чи розладом здоров'ям у зв'язку із виконанням функції донора. Також для даної категорії громадян є безкоштовним і обов'язковим відшкодування шкоди, завданої здоров'ям у зв'язку із виконанням функції донора. Дана категорія громадян має право на прирівнювання інвалідності, що виникла у зв'язку із виконанням функції донора, до інвалідності, яку отримують громадяни у зв'язку із професійними захворюваннями або трудовим каліцтвом. Також дана категорія громадян має право на збереження інформації щодо їхнього життя і здоров'я, яка відноситься до лікарської таємниці. Для громадян, які виявили бажання бути донором, передбачено ряд пільг. По-перше, на день проведення медичного обстеження або донації передбачено законодавством надання вихідного дня. Але для того, щоб скористуватися таким правом, громадянин повинен не менше, ніж за 3 дні попередити керівництво про те, що він виявив бажання стати донором і має намір пройти медичне обстеження або пройти процедуру донації. Якщо громадянин не бажає у день проходження такої процедури отримати вихідний день, то такий вихідний день може бути наданий за його бажанням у будь-який інший день. Для громадян, які пройшли процедуру донації, законодавством передбачено надання додаткового 1 дня вихідного. І цей вихідний день може бути взятий громадянином у будь-який зручний для нього час. Якщо громадянин проходив процедуру донації у день відпустки, то до відпустки додається вихідний день, який передбачено відповідно до кількості процедур донації, які були пройдені даним громадянином. Також для громадян, які є донорами, передбачено надання безкоштовного сніданку і обіду у закладі, які здійснюють заготівлю крові, або ж компенсацію у грошовому еквіваленті. Для військовослужбовців строкової служби та курсантів вищих військових навчальних закладів, які здійснили процедуру донації 2 і більше разів безкоштовно, вони мають право на 25% надбавку до призначеного їм грошового забезпечення протягом 6 місяців після проведення процедури донації. Для громадян, які протягом року здійснили 2 і більше процедур донації, передбачено також ряд пільг. По-перше, це такі громадяни мають право отримувати допомогу з тимчасової втрати працездатності у 100% розмірі від середньої заробітної плати, незалежно від того, який стаж є у даного громадянина. Також учні професійно-технічних училищ та студенти вищих навчальних закладів мають право отримати 25% надбавку до їхньої стипендії протягом півроку із дня проведення донації. Такі громадяни мають право на першочергове отримання путівок на санаторно-курортне лікування у навчальних закладах, а також за місцем роботи. А також такі громадяни мають право на першочергове лікування у закладах державної та комунальної форм власності протягом року після дня санації. Після 40 безоплатних максимальних донацій або після 60 плазмоздач громадяни згідно з законодавством України отримують статус почесного донора України. І відповідно для такої категорії громадян також передбачено ряд пільг. По-перше, такі громадяни мають позачергове безкоштовне право на зубопротезування у установах державної та комунальної форм власності. Такі громадяни мають право на 50%
відсоткову знижку на лікарські засоби у закладах державної та комунальної форм власності. Також такі громадяни мають право на позачергове безкоштовне протезування та отримання протезно-ортопедичних виробів. Також така категорія громадян має право на отримання щорічної відпустки у будь-який зручний для них час. Також дана категорія громадян має право на отримання надбавки до пенсії у розмірі 10% від прожиткового мінімуму, встановленого відповідно до чинного законодавства. Дана категорія громадян також має пільги при отриманні позики на будівництво житла відповідно до програми із донорства, які запроваджені в Україні. А також громадяни даної категорії мають пільги, передбачені місцевими бюджетами та місцевими програмами по розвитку донорства крові.